Доброго дня. Сьогодні хочу розказати про свою малину, про те, як я її поливаю. Вона в мене росте на цьому місці, посадив її того року весною. Ось вона в мене дуже низька, а хотів саме основне розказати за полив. У мене ось такий трактор, бочка на 3 тони і возю воду від ставка, так як в мене немає вдома багато. Для того, щоб поливати ось такою бочкою. Тут в мене воно підключено поливне, фільтр стоїть. І що саме цікаво, в мене поливне не таке, як не крапельна лента, а в мене стоїть крапельна трубка. Тут не перекритий один. На всіх рядах в мене стоять крани. Крани чого стоять, зараз я розкажу. Через те, що город під наклоном знаходиться. І якщо, коротше, поливає тільки три рядки. І приходиться їх перекривати. Зараз я покажу, яке саме стоїть в мене поливне. Стоїть крапельна трубка із форсунками. Форсунки я ставив іменно під тими кущами, під якими садив маліну, під основними. Вийшло через 50 см відстань між форсунками. Ну, поливає дуже добре. Мені подобається. Зараз я покажу. Зараз поливається три нижні рядки. Це сьогодні тільки вимкнув крапельне. Зараз зближу. Думаю, видно на відео, як іде полив. Маліна чогось в мене дуже низька. Не можу зрозуміти, чого. Чи це такий рік, що вона така. Прямо прийдеться до неї згинатись. За розміром то вона байдуже, немала. Через те, що дається полив. Це одна проблема, що вона чогось низька. Я не знаю, в мене того року була на полі основна маса маліни без поливу, і то була набагато вища. Може бути, ну я не знаю, наче вона в мене не густа. Ось такі рядки. Зараз я покажу відео, як я монтував крапельну трубку. От вона в мене видно йде. В мене є біла і є чорна. Чорну я купляв раніше, декілька років назад, а за цю навіть недорого віддав. Ця мені обійшлася 2 гривні 80 копійок за метр і по гривні 40 за форсунки. І плюс крани. Так, дивимось, як я монтував форсунки. І так, це крапельна трубка. Взяв я один кусок, щоб показати, як я пробиваю дири. Зробив я такий дирокол, трубка і болта загострив з одної сторони. Дуже удобно. Його беру так в руку, на цю сторону більше. Зараз розкажу, чого я іменно так зробив. Штатним я пройшов два рядки і зразу собі натер мозоля. Дивіться, пробиваю дирку так. Беру форсунку, вставляю сюди. Чого іменно цим? Бо тут є різьба. На цьому, якщо пальцем її продавлювати, воно зривається з різьби. Вставляю. І дуже легко вона закладається, з-під неї не тече вода. Ну, треба іменно виміряти діаметр болта, такий, як сюди положено. І все, форсунка регулюється, не зривається з різьби. І все, дуже швидко виходить і удобно. От, будь ласка. Тут всередині повинно бути видно, як вона зачіплюється. Скажу, чого я взяв ці форсунки. Хоч воно й дорожче вийшло. Для того, що я поливаю
водою з бочки, а в бочці постійно буде іржа. І проста крапельна лента, навіть якщо з фільтрами, дуже швидко забивається. І через нього не тече вода. Через то я вибрав таку систему, і я вам скажу, мені набагато краще подобалось, і вона на багато років. Оця трубка буде на зиму, я її буду знімати з рядків і зберігати в приміщенні. На цьому все. Всім дякую за перегляд.